Ми створюємо ЦНАП за підтримки програми ЮЛІТ з Європою, яка фінансується Європейським Союзом. І, власне, ми подали заявку у третій фазі проекту, це було ще в березні. Але нам відповіли, що так як у вас є рада вищого рівня, ви не можете самостійно подавати заявку. І Нововолинська міська рада свою заявку подала у 4-му раунді, але про селище Благодатне там не згадано ні слова. Тому я дякую координаторам програми безпосередньо і представникам Міністерства регіонального розвитку за те, що вони, власне, включили селище Благодатне в заявку міста Нововолинська, тому що сказали, що якщо ми покращуємо надання адміністративних послуг для міста, то селище – це теж частина міста і потрібно покращувати тут теж. І, відповідно, таким чином ми отримали підтримку проєкту. Там було дуже багато закидів про те, що ми запізнюємося, щось робимо не так і так далі. Але я хочу сказати, що ні міський голова, ні його заступник, вони не є координаторами проєкту ЮЛІТ, яка нам допомагає в створенні ЦНАПу, і вони не можуть жодним чином оцінювати, що щось не так, чи щось запізно, чи ще висловлювати свої будь-які міркування, тому що ми рухаємося відповідно до, власне, декларації, до тих термінів, які там прописані, і, власне, з боку координаторів програми в нас не було жодних зауважень. Ми розробили проєктно-кошторисну документацію, тому що відповідно до вимог програми ЮЛІТ має бути просторе приміщення, тому що ЦНАП працює в форматі відкритий офіс, open space. І тому для того, щоб виконати ці умови, потрібно організувати цей простір, капітально відремонтувати, а також пристосувати туалетну кімнату, щоб люди з інвалідністю могли нею користуватися. І після цього вже програма надає інституційну підтримку, тобто вони консультують щодо рішень, які потрібно прийняти, щодо технологічних карток, які описують кожну послугу. Вони надають меблі, обладнання, комп'ютерну техніку і проводять тренінги для працівників, тобто це взаємодія з клієнтами, надання послуг і інші речі, які стосуються, щоб максимально класно і швидко ми могли надавати адмінпослуги. Відповідно до проєктно-кошторисної документації, це приблизно 425 тисяч гривень, але нам вдалося зекономити. Коли ми проводили переговори з будівельними компаніями, які могли виконати ці роботи, то виявили, що ми можемо на багатьох речах зекономити, тому там сума буде набагато нижчою.